Іграшки, солодощі та канцелярське приладдя приносять учні 10-ї школи в актовий зал навчального закладу. Так долучається до акції Миколай Крукує від Тернополя до Херсона. Альбом для малювання і фарби принесла учениця 4-го класу Ельвіра Козловська. Це для діток з Херсону. Ті, що зараз сидять без світла, без води, без газу. Я це купляла з любов'ю, і я хочу, щоб вони там раділи кожного дня. Подумали ми так з мамою, що треба порадувати дітей, тому що скоро Миколая, а там може Миколай не ходити. Четвертокласник Ярослав Равлик для дітей з Херсона купив іграшку. Іграшку купляв з любов'ю і побажав туди. Теж цукерки покупляв, щоб дітям було солодко, щоб не переживали і щоб в них там все було добре в Херсоні. Також для дітей з Херсона учні 10-ї школи розмальовують більше 200 пряників, які спекли на вихідних. Як розмальовувати випічку, показує педагогиня-організаторка школи Ніна Уруська. Щось у мене зелений зайчик. А мені так захотілося. Бачите, і ось. А далі ми вже з вами пробуємо кожен фантик. Можливо, крапочки робити. Ось ми, о, в мене око вийшло. Можна йому морквинку домалювати. Можна скористатися, наприклад, синенький колір. Найскладніший момент. І можна помінятися з кимось жовтеньким. Повністю покриває глазур'ю пряник Ірина Нікуліна. Ще смачніше, більше було і гарніше. Акція триватиме ще завтра, каже директор 10-ї школи Андрій Газелишин. За його словами, формуватимуть подарунки у вівторок ввечері. Потім пакунки передадуть волонтерам, які відвезуть їх у Херсон. Чесно, ми не знаємо, кому воно потрапить, яким дітям, і в яку школу, але я в наших волонтерах впевнений. Правда, є ідея цікава, я в соціальних мережах читаю про школи, є Херсонська школа номер 30. Вчителі цієї школи, вони просто дітям під час тої окупації тимчасової, яка була, вони все рівно проводили уроки української мови. Це дуже похвально, це дуже сміливо, і я думаю, що ми знайдемо контакти, можливо, будемо працювати з ними. Я навіть би хотів сьогодні, якщо буде можливість зв'язатися з ними, можливо, через волонтерів сконтактувати їм, тим, які поїдуть в Херсон, щоб вони прийшли, вони взяли. Це буде цікава дружба. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.